Добрий день. Це новий тучок, як я показував, колись я його робив. Я тут поставив вже 20-го року шестирамочники. Це які були зроблені з моїх маток, які я роблю. Ось, тут є 48 на цьому тучку. Не хочу більше мати, ніж 48. 48, чому там, я хочу 50, чому не 50? Ви бачите, я ставлю 3 і зверху зараз за... Два корпуси буде йти, тому виходить 48. Бачите, вони виглядають нормально, це самі перші ці. Я прививку робив 6 числа, тут є 6, тут є і 6, і 8, вроді якось так. Прийом досить нормальний, можна сказати. У мене вийшло нормальний, деякі 70%, це є нормально. Це самий перший був 50%, холодно було. Були й 99% з цілої прививки. Ну, що матки почали сіяти. Далі що? Цього року погано. У нас були збори недавно, вже нарешті відкрили, що можна все збирати трохи людям. То дуже поганий прийом був. Матки, це дуже вітряно, кожен день вітер, матки летіли і просто навсього не верталися назад. Ну і так, хотів показати, як бачите, це той тучок. Траву ще раз покосили, приїхали, то майже, ну, була трошки різниця, то би була вже ось така висока по коліна. Є тут 48, все на палетах стоїть, бджоли виглядають нормально. Бачите, достатньо бджолі для корпусу. Тут є приблизно 4 рамки розплоду вже. Одна рамка вилупилася, одна від одної до двох, решту все відкритий. Відкривати не буду, бо нема що відкривати, чого дивитися туди. Просто я ці всі знаю 100%, що в них матки добрі, матки сіють, бо я їх вже передивився перед тим, як сюди привезти. І такі-то справи. Будемо ставити так само їм зразу вущину, хоча ще зараз взятку немає, таке ніде-ніде почала цвисти конюшина, і в нас тут є таке, називається карагана. Я не знаю, як по-українськи, от така якась квітка, бачите? От, дивіться, бджілка бере з неї нектар. Ось. І чекаємо на ріпак. Ага, далі хочу показати, як я роблю, я вже це показував, але... Люди питаються, чого відео не роблю. Не роблю, ну що я буду одної і тої самої показувати. От, я ставлю 2 роздільника для матки, щоб матка не пішла з одного корпусу в другий, ну і в верхній цей. І все, отак є 2 сітки. І просто зверху ставиться 2 корпуси і накриваю ось цими самими кришками. Сквозняк, їм нічого не пошкодить, ніякий сквозняку немає, то є тепло, то вже літо. Дощ, бджоли теж, вони не з цукру зроблені, нічого їм не стане. Да, деколи не де позатікає, там поза цей вол, але вони зараз то позапрополісують, то все буде добре. Я би хотів накрити, що корпус я маю тим лінолеум, я накриваю деякі, але в мене нема достатньо того лінолеуму, коли я назбираю достатньо, то буду зверху накривати корпус лінолеумом. А так, то їм нічого не шкодить, так всі роблять і такі-то справи. Ну і все. Дякую, до побачення.